Прогноз погоди на 27 вересня. Вівторок. Схід сонця – 6 година 45 хвилин. Захід – 18 година 40 хвилин. Місяць у Леві. Йде 26-та місячна доба. За народним календарем, 27 вересня відзначається свято Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього. У народі цей день називають Третій осені або Здвиження. Врожай цього дня має бути здвинутим у погріб. Якщо 27 вересня дує північний вітер, то літо буде теплим. У народі говорили, здвиження – осінь назустріч зимі рухає. А ось якою буде погода 27 вересня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 27 вересня 2016 року у Миколаєві та області хмарна погода протримається весь день. Без опадів. Вітер північно-західний – від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 766 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 51%. В Миколаєві нічна температура – плюс 9 градусів, а в день – 17 градусів вище нуля. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується плюс 8-10, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 15-18 градусів тепла. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!